Шановні друзі, раду вас вітаємо. Компанія «Трактор номер 1» знову з вами. І презентуємо вам анонс відеоогляду тракторця надзвичайно популярного виробника в Україні, а саме компанії «Джинма». І до нас потрапив тракторець «Джинма 264Е», версія з кабіною. І найближчим часом ми для вас відзнімемо розширений відеоогляд даної модифікації, розповімо про всі технічні особливості, якими володіє даний тракторець, і сподіваюсь, усі, хто має бажання придбати тракторця з кабіною, можливо, зацікавляться саме цією модифікацією. Нагадаю, тракторець у нас виробництва надзвичайно улюбленого в Україні бренду «Джинма». Трактор 25-сильний і, можливо, саме ви приймете рішення придбати цю модифікацію. Компанія «Трактор номер 1» радо презентує дану модель для продажі в Україні. Тракторці вже є на наших виставкових майданчиках, тому очікуйте найближчим часом розширений відеоогляд. Заходьте на наш сайт. Мінітрактор.com.ua